І ще одне питання, знову ж таки, користуючись нагодою, 23 серпня – День Державного Прапора України, 24 серпня – День Незалежності. Ваші поради усім українцям. Ми розуміємо, наскільки підступний ворог і наскільки, ну, знову ж таки, можливі і інформаційні провокації, і провокації на фронті в ці дні. Від чого б ви застерегли і, власне, що би ви хотіли порадити? Звичайно, ворог скористається такою нагодою, як День Незалежності, як 32-га річниця здобуття Україною незалежності, для того, щоб ні, не привітати нас, для того, щоб в черговий раз зробити зло українцям і Україні. І, звичайно, нам треба дотримуватися тих правил, яких ми звикли дотримуватися і вміємо дотримуватися впродовж більше як 1,5 роки нашої українсько-російської війни. Не нехтувати інформацію про авіаудари, про небезпеку, користуватися бомбосховищами, бути уважним, обережним, особливо тоді, коли відвідуєте заходи, які можна назвати масовими, і особливо тоді дуже швидко і якісно реагувати на всі сигнали. Ну а так ми навчилися, як працювати з в таких важких умовах. Єдине, що терористу, державі терористу, ворогові Росії не вдасться злякати українських громадян. Так, ми будемо збиратися, так, ми будемо підтримувати один одного, так, ми будемо святкувати, ми будемо радіти разом, будемо сумувати разом тоді, коли втрачаємо щось цінне або когось цінного і рідного нам, то відповідно ми будемо жити і повноцінно діяти, незалежно від того, що хоче наш ворог. А ворог хоче, звичайно, як і кожен терорист, пригнітити, зробити нас сумними, невеселими і переляканими. Йому це не вдається, як би він не старався. Тому так, більше обережності на ці дні, бо розуміємо, що масштаби якраз ударів ворога можуть суттєво зрости через терористичну його природу. Тобто він захоче зашкодити нам у святкуванні Дня Незалежності. Ну що ж, йому своє робити, нам своє робити. В черговий раз він продемонструє своє нелюдське обличчя, а ми в черговий раз показуємо, що ми сини і доньки гідної, і батьки гідної української сильної нації. Івана Григорьовича, щиро дякую вам, що знаходите час та можливість долучатися до наших стрімів. Бережіть себе і до, я сподіваюся, зустрічі найближчим часом в ефірі. Хай вам щастить, дякую. Іван Варченко, військовослужбовець Збройних сил України, експерт із питань нацбезпеки, був разом із нами у цій порі. Традиційно закликаю наших глядачів підтримати цей стрім своїм лайком, коментарем. Ну і, звичайно ж, підпишіться на канал «Сейчас». Цінуємо зворотній зв'язок із кожним із вас.